У селі Гадь Берегівського району облаштовують рекреаційну зону відпочинку. Тут вже збудували туалети, облаштували місця для багаття, зводять сучасні альтанки. Не забули і про відходи, що залишаються після відпочинку. Невдовзі біля кожної альтанки встановлять стаціонарні смітники. Подальшим тут бачите, що є в нас територія. Ще ми плануємо ще одну більш таку бісідочку зробити сюди, теж з такого крульчика. Дорожки зробити і місця для огню. А ще у Боржавському лісництві номер 2 у майбутньому планують облагородити зелену зону і пробурити свердловину, аби відпочивальники могли набрати води. За словами керівництва лісгоспу, найбільше коштів пішло на дерев'яні альтанки. Замовляли їх на Тячівщині. На сьогоднішній день біля 40 тисяч гривень. Варто додати, це перша рекреаційна зона відпочинку на Берегівщині. Та, як запевняють, у лісгоспі не остання. Рекреаційні зони ми будемо проводити і розкладувати по Берегівському району. Я думаю, приблизно мінімум у 4-5 місцях. Це тільки початок цієї роботи. Лісники закликають відвідувачів дотримуватися елементарних правил поведінки, не смітити та берегти зроблене, аби сюди приємно було повернутися на відпочинок.